Наденку В в червоному куті, Діани Коломій з міста Херсон, в синьому куті Гутарена Надалія, Дар'я Ольга з Донецька. Давай, давай, давай.
Сині Кутілінку Берлік почуває Наталія Наталія Вольна з міста Маріуполь, Донецька область. Дівчині 18 років, 3 роки займається боксом. Вона брала участь в чемпіонаті Європи і зайняла там 3 місце. У Синьому Куті Берлік Ольга Шарімова представляє Шовесеєва Запорізької області. Кандидат майстра спорту, боксом займається 7 років. Тренується під керівництвом Пеляхова і Беладзе. Синій кут Ольга Шарімова, Запорізька область. Готується наступно зустрічі для Тьомки на Кривій. Покорів Ласенко, Приходько, Селеш, Стахнів, Жиджаря. Секунданти загиблі. Третій раунд.